наші партнери шукають алгоритм, за якого зможуть більш дієвими засобами, ніж ті, які є станом на сьогодні, у вигляді більше трьох десятків запевнень в сфері безпеки, забезпечити безпеку України від можливого повторного нападу Російської Федерації. І от які ваші думки з приводу того, наскільки достовірною, чи взагалі є такою інформацією, що відповідає дійсності і настроям на Заході? Ну, перш ніж через Файнал Шифта і інші видання зондується ситуація відносно майбутньої мирної угоди, можливо, сценарій і варіантів, на що готові лідери західних країн, третіх країн, глобально, наприклад, Півдня, Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, як на це буде реагувати Україна, які задіяти механізми і стимулювання на Україну, і впливу, ну, зрозуміло, чи погодиться на це Росія. От, і один з варіантів – це є німецький варіант, коли ФРН і ГДР, відповідно, були розділені, і ФРН війшло в НАТО. Цей сценарій розглядається як один з пріоритетних, от, але він не ґрунтується на реальних і достовірних фактах, фактично на рівні лідерів, в першу чергу, України, США, Німеччини, Франції, Британії. Я просто з ними себе контактую і з нашими різними, так сказати, представниками влади. От такі формати тільки обговорюються так в кулуарах на рівні експертних груп і окремих груп впливу. Але щодо реальних переговорів це ще не ведеться. І фактично цей реальний сценарій нереальний. Я просто підкреслюю, виходячи з чого. Тому що ми губимо суверенітет раз. З другого боку, Російська Федерація, яка чітко націлена, щоб ніяка частина, ні ціла, ні частина не вступали в НАТО. І, відповідно, це не стало фактом. Тому що основним принципом і основною причиною Путін назавжди називав це просування НАТО на Схід. І не тільки на Східну Європу, але на терени бувшого Радянського Союзу, в першу чергу України. І якраз він з цього розпочав і війну. Я знаю, що тяжкі переговори з ним, з Медведєвим. Вони постійно мені якраз казують, ви плануєте війти в НАТО, розмістити ракети, включаючи балістичні ядра на території України, і націлити про Росію з метою знищення Росії. Я кажу, абсурд в даній ситуації. Виходите з міфів, от відповідно достовірної інформації, формуєте позицію війни і агресії. І якраз ця війна веде до протистоянь, до локальних, регіональних, тоді глобальних війн. Вони відступали в ті періоди. Розуміло, зараз вони реалізували цей проект через війну в Україні. Тому вони будуть стояти однозначно проти любих форматів вступу. І цей зондаж, який йде через Financial Times або гарантії безпеки з боку окремих країн, це поки в сценарії. Я дійсно ближче ґрунтуюсь на тому, що в першу чергу, і особливо і переговорний процес, і засідання Рамштайнської групи буде націлено на підтримку України. І стратегія наших оборони, безпеки, а в перспективі наступальних операцій з використанням нової стратегії, не тільки Курська, а й в інших секторах відносно Росії і особливо окупованих територій, але з системним забезпеченням, підкреслю, якраз вогневими засобами 4-5 покоління, потужними моделями спільних дій, а це поставки, безперервні потоки, це боєприпаси, це задіє нашого ПК, і це перспектива якраз уже не роздільне якісь рішення по Україні, поділити по якимось лініям розмежування, окуповані території, гарантії безпеки по цим лініям. Це не працює. Працює варіант такий, нова стратегія, але підтримана Україною, всією Україною, всіма засобами, перше озброєння, технікою, особливо великою кількістю боєприпасів. І зрозуміло, це потужний тиск після цього на Росію і країнами Заходу, і третіми країнами щодо відповідного відтворення суверенітету нашої держави. Отакий сценарій, це реальний. І для цього треба проводити велику роботу і в країнах НАТО, першого США, Британії, і зрозуміло, Європейського Союзу, Німеччини, Франції, Італії. От і зрозуміло, з третіми країнами. Це Індія, Бразилія, Туреччина і якраз Китай. Але коли всі підуть на цей сценарій, я прямо скажу, коли будемо перемагати на фронті, тоді Путін матиме перспективу програшу. Ви розумієте, або зберегти режим, це треба йти на якісь поступки реальні. А союзники, які ми говоримо його, вони будуть розуміти, що Путін може програти. І їм зайняти вигідну позицію миротворців і гарантів суверенітету нашої держави. Як суверенітету своїх держав, про що вони декларують на всіх рівнях. І Сін Зіпін, і Моді, і Лулу, президент Бразилії, і Ердоган. Так давайте це відтворимо. Але коли Росія буде тиснути і наступати, вони будуть триматися осторонь. Нейтрали, давайте мир, давайте припинимо бойові дії, а коли будуть реальні перемоги, от тоді вони стануть на принципі жодного права, скажуть, Росія виходь, те перспективи немає. А ми підтримуємо принцип якраз суверенітету України.
Оцей сценарій треба розпрацьовувати. Рамштайн сьогодні завершиться не отими переговорними лініями, де що ділиться, що вступає в НАТО або що контролюється Росія на якийсь період без втрати суверенітету, без юридичного визнання, а конкретно зброя, зброя і зброя. Під нову стратегію ведення війни, підготовка наступальних операцій уже на території і окупованої ворогом України, включаючи, можливо, Крим, можливо, Херсон, можливо, Запоріжжя, інші сектори. Але це та перспектива, яка передбачає за півроку розгорнути іншу стратегію ведення війни. Не ту, що нав'язує Росія. Затяжну по всьому фронту, поступове пробивання в окремих територіях, закопування окремих населених пунктів, особливо ключових для наших, так сказати, і логістики, для наших військ. Треба розірвати цей ланцюг. Один із розривів був Курська операція. Але якщо вона буде тільки одна, це нічого не вирішить. Це тільки буде тактичний успіх, який має завершитися перспективою і завершення неефективних, так сказати, удоздобутків. Треба дійсно проводити інші операції і на території Росії, і особливо на окупованих територіях, де ворог не має потужних укріп районах, типу лінії Старовікера, Зуїв Дракона і мінованих системних полів, а на 1400 кілометрів такі сектори є не в одному місці. Наші хлопці різних спецпідрозділів показують, де ці є місця, де ворог не має цих укріплень, і де ми підготовчись повинні діяти дуже ефективно. Цей формат буде змушувати і Захід підніматися, як ми провалися на Курщині, зразу всі заговорили за допомогу. Точно так же треба діяти по всім секторам. Але я рахую стратегічне засідання Рамштайну не скільки політичне рішення щодо вступу в НАТО. Це не буде прийнято рішення. На жаль, але цього не буде. Зрозуміло, це не буде прийнято якісь кардинальні зміни щодо надання високоточної зброї і дозволу бити по території Росії. Але вони не критичні. Критично ми б'ємо дронами до 2000 кілометрів, а може більше. Уже ракети середньої дальності, ніяких дозволів не потрібно. Кожен день знищуємо всі таски системи. Наносимо удари по аеродромам тактичного і стратегічного рівня. Кожен день десятки та сотні безпілотників. Я прямо скажу, як військовий розвідник, ніякі літаки не піднімуться. Тому що загроза щохвилинних ударів ніякий, ні Ту-95, ні Ту-160, ні Су-34, ні Су-35 не будуть підніматися, тому що будуть під градом вогню. Точно так же удари по пусковим установкам шахедів, що кожну ніч і кожен день нас накривають. Та накривайте на між Чауда і на інші напрямки нашими дронами. І ніякі пуски не будуть точно, тому що буде дезорієнтація, буде знищення інфраструктури і самих шахедів. Точно так же боєприпаси. Активна наступальна позиція власними ресурсами, далеких форматах. Проб'єм якісь рішення щодо можливості бити по території Росії. Це плюс буде, але це конкретно ще будуть додаткові об'єкти, якраз які націлені на скоєння терористичних ударів по Україні, по мирному населенню. Тому є підстави юридичні США, Британії, в європейських країнах бити по всім територіям. В них законодавство визначено. Вони ведуть активну боротьбу з тероризмом. Ну це ж не тільки Ісламська держава і Аль-Каїда, які точні удари проводять. Росія проводить кожен день стратегічні удари по дітям, по школам, по садикам, по лікарням. Оце терор реальний і великий. Отут давайте задіємо реальні системи протидії. Але і західні засоби дуже важливі, де ми можемо сьогодні бити, не треба ніяких дозволів. На фронті, по всій території і відповідно в середніх, глибоких талах. Ті ж аеродроми в Криму, їх 5-3 особливо активно діючі. Ті ж «Онікс», ті ж С-300, С-400, С-500. Ну, не об'єкти для нанесення ударів іноземними засобами, щоб вони не піднялися, не вдарили, не пустили дрони. Ось якраз ця специфіка. Буде Рамштайн сьогодні з новим пакетом, це під нову стратегію ведення військових операцій. Не тільки оборонних. Ми зламаємо модель війни Росії затяжної на виснаження нас і союзників. Ми вийдемо на нову модель потужних ударів в глибинну ситуацію, середні тили по фронту і проведемо спеціальних операцій в тилах і з флангів. Оце специфіка роботи. А для цього буде забезпечена високотехнологічна зброя і відповідно величезна кількість доступних боєприпасів. З боку союзників Рамштайн, з боку нашого ПК і закупки на зовнішніх ринках військово-технічного співробітництва. Оцей пакет і цей симбіоз з порівняної стратегії ведення війни дасть перспективу і наступ, дасть перспективу визволення, а тоді вже і гарантії, але вже гарантії самостійно незалежної держави, як союзників, а тоді Росія буде просити собі гарантії, тому що програти – це розвал Росії, не тільки за рахунок воєнної поразки, але внутрішньої дестабілізації. А якщо вона буде програвати, вона на часі. Я знаю всю палітру Путіна, його оточення, відповідної еліти. Не десь тільки з оперативних даних, з особистих, навіть контактів, тяжких переговорів. Там швидко качаються.
Вони вже не підтримують позицію Путіна щодо війни. Частина з них не підтримувала з самого початку. Вони втягнули в глобальну війну. І вона закінчиться дуже негативно для Росії. Тільки перемоги на фронті зрушить оте оточення вже працювати проти Путіна. Коли він ослабне, коли не матиме системи репресій і проти громадян від деревні до Санкт-Петербурга і Москви, до конкретних своїх сторонників, прихильників, навіть представників спецслужб. Недаром міняє Шойгу, переміщає Патрушева, тому що бачить, що вже міняється стереотип мислення. І відповідно їх прихильники вже по-іншому оцінюють позицію і стратегію Путіна щодо війни. Негативно або як виходить з війни. Ситуація непроста, але без конкретних успіхів на фронті – раз, без глибокої оперативної роботи з союзниками – два, без потужного тиску на Росію всіма засобами на фронті і відповідно міжнародним форматом – три, перед загрозою чого, чому поєднаються і треті країни перед наших наступів. Тому що Путін загрожує чим ядерною зброєю. Ядерна війна, знищення всього людства. Це вже не теорія. Доказано навіть моделювання ситуації. Я сам був учасником величезних форум, де учасники були 135 країн світу, за виключенням Росії в Вашингтоні. Моделювання війни між Росією і США з системною термоядерною реакціями по 5600 балістичних ракет, які зносять все, цунамі йде по всій землі, залишає тільки слід місяць. Ніяких людей, нічого немає. Це все знають. Бачив Сін Зетін, Трамп знайомим з цим фільмом Путіна в Хельсинки, коли говорив про можливі домовленості, коли був президентом ще. І Путін про це знає. Тому гинуть ніхто не хоче, а тим більше загибель народів. Тому чітко, тільки буде загрожувати далі, розгортати ядерні засоби, зразу піднімаються не тільки країни НАТО, а й Індія, Китай і інші країни попереджують. Якщо ти будеш загрожувати, а ти більше готуватися до використання, отримаєш потужні контрудари. Путін попереджений по каналу розвідки, це Бьорнс, глава ЦРУ, Нарішкін, і зрозумів по каналам Пентагона, це Остін Білусов. Тому є такий формат потужного, так сказати, контролю стримування. І я думаю, Путіна шансів не буде. Тому величезна робота, успіхи на фронті, а це і стратегія, нові підготовлені підрозділи, підтримка Заходу і нашого ПК – це той сегмент, який задає перспективу. Коли, говорять, всі мене запитують, а коли ж це може бути? По всім параметрам і по всім лагам по часу, з урахуванням і переговорного процесу, підготовки, логістики, накопичення ресурсів, десь півроку, рік, ми повинні вийти на цю стратегію і виходити на перемогу. Нас альтернативи нема. Інший шлях – це затяжна довга війна і умови Росії. Пане Миколе, якраз от хотів вас акуратно уточнити, бо дійсно ви праві, що і в цілому наше політичне керівництво висловлює схожі тези про те, що перемовини не можуть бути з позиції капітуляції, повинна бути сильна позиція досягається безпосередньо результатами і здобутками і можливістями на полі бою. Але ми упираємося в питання політичної волі, раз, рішень наших партнерів, і, зокрема, апелюючи до форматів «Рамштайн», який буде цього тижня, який буде через місяць, потім ще через місяць, ми говоримо про те, чи готові взяти на себе країни, наші партнери, додаткові ризики, ну так вони принаймні їх оцінюють, щодо надання Україні можливостей щодо ведення більш агресивної дій проти Російської Федерації заради виборювання сильної позиції. А якщо, яким може бути розвиток подій, чи який може бути сценарій у випадку, якщо країни, наші партнери, цих рішень не приймуть? І додаткових фінансових асигнувань, озброєнь в тому обсязі для того, щоб сформувати сильну українську позицію, не нададуть. Тобто, по якому шляху розвитку подій вони тоді нас намагаються провести, якщо так коректно буде висловитись? Ну, перший сценарій воювати на виснаження і використання України для ослаблення Росії – це сценарій деяких політиків на Заході. Вони дійсно дають обмежену кількість зброї, як правило, старих запасів, невисокоточні запаси і не з відповідних арсеналів якраз своїх збройних сил. А там це 4, 5, 6, навіть покоління. Маючи чи озброєння, величезна кількість, умовно, атакамси не десяток, наприклад, а тисячу чимось, і це вже потужний арсенал. Точно так же по Петріотам, десь 60 штук, це перекриє всю територію України, але Айріс, якраз сам ті інші, якраз створив ці умови з разом з радіолокаційними потужними системами шостого покоління, які нейтралізовували балістичні ракети, крилаті, відповідно, дрони. Тобто ця модель повинна запрацювати. Довго тягнули, не хотіли ескалації, як вони раз, а з іншого боку вигідно ослаблювати Росію поступово без розвалу. Це величезна помилка.
тому що Росія має агресивні плани і щодо України, і щодо Заходу. Путін виставив ультиматум. Це ж не догадки. Конкретно перед війною, якраз щоб всі країни, бувши соцтабору, це Прибалтика, Румунія, Польща, Болгарія, Словаччина, та всі фактично, Югославія бувша, але це вже розпавшися, щоб вони вийшли з НАТО. Це однозначно, якщо ні, він буде застосовувати всі засоби, включаючи воєнні. Це був конкретний ультиматум, конкретні вимоги. Тому тут уже не жарти. І розпочав війну. Це вже конкретний приклад. Як захиститися? Об'єднати сили, надати Україні, яка воює, всі свої засоби, щоб перемогти ворога на полі бою. Тому сьогодні йде усвідомлення, що дійсно це вже так, що реальні загрози. Поляки передбачають, що за 2 роки можуть реально воювати вже з Росією, і це тяжка війна. Німці ж за 5 років вже воювати з Росією, і ще більш глобальна війна. А це вже війна з НАТО. Це вже ядерна війна. Зрахуємо того, що вступає механізм 5 статті всіх країн НАТО. Тому сьогодні саме ефективна і саме навіть безпечна для них, щоб здобути перемогу на полі бою в Україні, а тоді Путіна притиснути, вийти на мирні угоди, які б гарантували безпеку і Україні, і країнам НАТО, і всьому світу в новому форматі світопорядку. Він зараз ведеться переговори щодо нової архітектури безпеки, як Гельсінкі-2. Одного боку припинити війни в Україні і на Близькому Середньому Сході, раз, за рахунок і принципу міжнародного права, і за рахунок нашої зброї. І другий принцип – це сформувати архітектуру безпеки, нові правила, які приєднаються всі, включаючи та Росія, яка вже буде після війни, яка практично програла її. Тоді вже будуть гарантії швидких дій. Не ООН, не навіть НАТО, а ефективні дії у випадку, якщо появляється якийсь агресор, авторитарний режим, загрожує світу або конкретній країні. Це і політичні, це оперативні, це військові дії, конкретно розписані по фактам, але це колективна безпека, яка чітко встановлює правила. І цим правом повинен підписатися. Я прямо скажу, в 2017 році, розпочалося, якщо США беремо, Обама був, то і Трамп, завершили підготовку таких угод. Погодили всі 135 країн на той період. І Трамп, який тоді на той період був президентом, доніс пропозицію Путіна, який не був учасником. В Хельсинки це зумисно так було сплановано, і ми рекомендували Трампу, прямо маючи можливість впливати інтелектуально і на американців, і на китайців, і на інших, що треба Путіна тиснути уже конкретно всіма країнами, коли вже підготовлений потужний пакет. І не тільки країнами НАТО, на що він орієнтується як на бик на червоне, а й країнами іншими потужного і глобального півдня, і Південно-Східної Азії, і Латинської Америки, і до цього досягли. І Трамп, який ви рекомендували, як зрахував, що це Хельсінкі-2 буде, знайомий з цим планом Путіна в Хельсінкі. І Путін здивувався, але погодився з цим планом, навіть порахував його. Зрахував того, що була війна в Україні, але питання стояло про те, що вийде з Донбасу, і по Криму ще будуть окремий пакет переговорів. Спочатку перейшов міжнародний формат типу Гонконга, щоб він фактично не був під егідою Росії, а під міжнародним економічним форматом. А тоді повернення Україну передбачали. Тобто різні сценарії. Але це інша тема обговорень поряд з війною. Першу чергу треба перемога, як ми говоримо, на полі бою. А тоді вже буде відповідна угода. Тому 2 сценарії. І союзники дивляться. Допомогти зараз на Рамштайні Україні. Раз. А це стратегічне, я думаю, рішення повинно бути по зброї, техніці, боєприпасів. Це буде надзвичайно важлива тема для кожного лідера країн, який буде учасником. І друга складова – це працювати всю систему забезпечення гарантій і безпеки на перспективу. Це і поставка зброї, техніки, переоснащення армії за наскільськими стандартами, з системними вже моделями дій і протиповітряної оборони, ракетної системи, бронетанкової техніки, радіокасійних систем, потужні моделі кіберрозвідки, бронової розвідки, балістичних інших ракет. Це те, що створити надзвичайну потугу держави Україна. Це як гарантії для країни, але й для гарантії для Європи. Тому що це на східних теренах буде сформована сильна, потужна воєнна машина з високою економікою і з спільними діями з країнами-учасницями. Це може поки бути і без НАТО, на рівні, так сказати, 2-сторонніх угод з НАТО і з конкретними учасниками, членами НАТО, і перспективи це вступ НАТО. Але, як правило, це реальність, ми говоримо, буде після реальної війни заключення угод. До того, можуть бути переговори, якісь програми дій будуть намічатися, навіть на Рамштайні щось об'являть, але реального вступу не буде. Я розмовляв із з адміністрацією Трампа і Байдена. Свій час Трамп, коли був, тепер уже демократи.
фактично стоять позицію тільки після війни. Точно так же британці, включаючи всіх прем'єрів, парламентарів, клуб лордів, який чітко глибоко оцінює ситуацію і дає рекомендації своїм урядам. Та ж сама Німеччина, бачимо, як обережно відноситься Шольц і інші його партнери по політичній коаліції і навіть опоненти, точно так же Франція. Тобто вступ НАТО – це перспектива після війни. Сьогодні треба реальна допомога, реальні гарантії безпеки від країн, учасниць, а тоді буде відповідно вже вирішити питання щодо альянсу, і яких умовах буде, яка буде Україна по статусу, по можливостям. Вона може мати навіть більш потужні можливості, ніж всі країни Європейського Союзу. Почули вас. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Маємо вже завершувати. Друзі, дякую Микола вам. Маламуш, генерал української армії і екс-керівник служби зовнішньої розвідки, був з нами на зв'язку.